Сашко розминає м'язи, готується до бігу. Рятувальником працює вже 3 роки. Вправи на силу та витривалість не лякають. Надзвичайнику каже, щодня доводиться кидати виклик стихіям і працювати в екстремальних умовах. Наразі всю життя ми займаємося спортом. Це мені було не в новинку почути, що ми їдемо. Я одразу сказав так. Нам навіть не був поміха локдаун. Теж займалися, хлопці допомагали, відкривали спортзал, готувалися. На 12 обласних рятувальників чекає виснажливий іспит – «Челендж Мерфі». Цей комплекс справ, який вважають одним із найважчих у світі, розробив лейтенант Майк Мерфі. У 29 років американець загинув у бою під час війни в Афганістані. Відтоді службові в усьому світі виконують ці вправи на честь своїх загиблих колег і випробовують себе. Обласні рятувальники присвятили тренування пам'яті ветеранів пожежної служби. Цей челендж ми присвятили даному святу, свято вогнеборців, людей тих, які віддали свої роки своєї служби, а дехто і життя заради того, щоб рятувати людей. Всі учасники – добровольці. Вправи виконують у повній амуніції. За плечима – кисневий балон, який важить близько 20 кілограм. Необхідно подолати дистанцію у 1600 метрів, зробити 100 підтягувань, 200 відтискань, 300 присідань і біг зворотньою дистанцією. Рятувальник Василь відчуває, що буде не солодко, але готовий до цього. Я вдома його робив без бігу, бо не хотів бігати по вулиці, заболіче перед цим, але вдома я виконував 3 вправи – це підтягування, віджимання, присідання для цього челенджу 100, 200, 300 разів. За виконанням вправ уважно слідкує головний суддя челенджу – пан Роман. Цей комплекс, за його спостереженням, допомагає рятувальникам підтримувати спортивний тонус, який знадобиться у подальшій роботі. Це тест, який показує здатність хлопців до виконання службового обов'язку. Цей тест буде проходити всі хлопці підрозділів. Це, щоб ви зрозуміли, він показує, готов ти до дій чи ні. Готов ти виконувати ті поставлені задачі, які стоять перед нами під час виконання функціональних обов'язків. Віталій Кобець на середині челенджу ділиться відчуттями. Відчуття дуже чудові. Відчуваю всі свої кінцівки. Значить, живий, все добре. Стас Коновалов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.